Вбиваємо підсумки інформаційного ранку середи. У студії з вами Тетяна Будь. Вітаємо. Дві людини постраждали внаслідок вибухів боєприпасів на Вінниччині. З вечора там гасять пожежу на військовій частині біля міста Калинівка. Зараз щопівхвилини там лунають вибухи. Триває евакуація місцевого населення. На місці працює мій колега Даніл Снісар. Даніл, розкажи, як реагують жителі і чи багато людей вже виїхали? Просто зараз ми перебуваємо між селищем Калинівка та військовою базою, де власне і лунають вибухи. Звідси за лісосмугою, за моєю спиною, буквально 500 метрів до джерела епіцентру вибухів снарядів. Як стало відомо, там, окрім звичних боєприпасів, також розташовувалися системи залпового вогню, град, ураган та смерч. Люди продовжують евакуйовуватися, їм у цьому допомагають, але хочемо сказати, що евакуація триває постійно, тому що ми самі стали свідками того, як місцеві жителі не могли добратися до найближчого пункту оперативної бази, де їм би змогли надати допомогу. Також ми стали свідками, як снаряд влучив просто у житловий приватний будинок. Сподіваюся, зараз ви можете бачити ці кадри на своїх екранах. Нам довелося самим викликати пожежну службу, не дивлячись на те, що у радіусі кількох кілометрів їх тут не один автомобілів, не один десяток. І ось що кажуть місцеві жителі. Я в бомбосховищі була, в Яугарі. Іду звідти. Куди йдете? Додому, до себе. Так там же ж у тій стороні бухти. Ну то що я зроблю? Ви не боїтеся? Я не боюся, що буде, те буде. Без 20, по-моєму, 10 перезрив був, по-моєму, десь так. В районі цього. Ми зібралися і пішли в погріб. Потім приїхав друг, забрав на нову греблі, на дружне забрав нас. Може ви там документи якісь взяли? Паспортом взяли. Більш не брали документи ніякі. А вас що, не забрали звідси? А я в погріб сховалася. За даними ДСНС, до евакуації, а також до ліквідації наслідків цієї жахливої пригоди залучили близько 1500 людей, півсотні одиниць техніки, у тому числі військової, а також пожежної. Військові ДСНС працюють над тим, щоб локалізувати пожежу і ліквідувати максимально швидко, приборкати пожежу і вибухи. Це дасть нам можливість входити на території і обстежити їх на наявність уламків і зразу перейти до відновлення територій, які були ушкоджені, в тому числі і вибуховими хвилями. Сьогодні всі служби працюють над тим, щоб ситуація була локалізована і ліквідована. Розпочалось займання на площадках для зберігання танкових боєприпасів, а також повідомлялись про боєприпаси до мінометів та реактивних систем залпового вогню. Особовий склад арсеналу перебуває в укриттях. Протягом ночі евакуйовано майже 22 тисячі цивільних осіб та близько 500 родин військовослужбовців. Мусимо констатувати, що попри вже такий денний час, вибуху тривають і досі, але вони дещо порідшали. Втім, як ви можливо чуєте зараз, просто за моєю спиною, така ось ситуація з вибухами триває. Тому ми залишаємося працювати на місці події і подробиці розповімо вже у наступних випусках новин. Студія. Дякую, Даніїле. Це був Даніїл Снісар. Він продовжує стежити на Вінниччині за локалізацією пожежі на військовій частині.
І нагадаю, це вже не перший випадок пожеж на складах із боєприпасами в Україні. 2 роки тому зайнялися склади на Луганщині у Сватовому. Там зберігалися 3,5 тонн боєприпасів. Тоді загинуло 4 людей. А навесні цього року горіло найбільше сховище в Україні в Балаклії на Харківщині. Боєприпаси вибухали протягом кількох днів. Внаслідок події 1 людина загинула і 5 постраждали. Було знищено 70% озброєння, яке зберігалося на складі. На Тернопільщині від вибуху гранати загинув 31-річний правоохоронець. Про це повідомили у місцевому управлінні поліції. Нещасний випадок стався напередодні в селищі Велика Березовиця біля одного із приватних будинків. Відомо, що загиблий колишній атовець в органах внутрішніх справ пропрацював 11 років. Попередньою причиною трагедії правоохоронці називають необережне поводження із вибухонебезпечними предметами. Один військовий поранений минулої доби на сході. Це сталося біля Авдіївки, коли російські найманці гатили з гранатометів по околицях міста. Армієць в шпиталі, стан стабільний. 15 разів бойовики обстрілювали села АТО на добу. На Приморському напрямку з гранатометів гатили по Мар'їнці, з кулеметів по Широкиному, а з БМП вели вогонь в районі Гнутового. Ближче до опівночі ворог з гранатометів гатив по укріпленнях ЗСУ біля Кам'янки та шахти Бутівка. На Луганщині противник двічі обстріляв Кримське. У Білорусі вперше засудили бойовика так званої ДНР. 29-річного Олексія Єршова з міста Постава судили за зачиненими дверима. Його звинуватили в участі в збройному конфлікті на території іншої держави. Єршов не соромився і не приховував, що воював на боці так званої ДНР на Донбасі. В соцмережах часто хизувався фотографіями. Суд дав публічнику бойовиків 2 роки обмеження волі, але умовно. Понад 8 кілограмів ртуті знайшли на смітнику в Хмельницькому. Про підозрілий пакет рятувальників повідомив місцевий житель. На місці працювали фахівці з радіаційно-хімічного захисту. Впливу ртуті не виявили. Небезпечну знахідку передали для зберігання на склад ДСНС. До 8 років за ґратами загрожує продавчині, яка збувала неякісну рибу в Львові, що призвело до масового отруєння людей. Жінці вручили підозру, в поліції встановили, продавець не дотримувалася санітарних норм, скумбрію коптила в себе в гаражі у неприйнятних для цього умовах. За останній тиждень до лікарні звернулося 60 людей, які їли куплену в неї продукцію, серед постраждалих 6 дітей. Перші лабораторні дослідження показали пацієнтів сальмонельоз. Стан всіх пацієнтів, які залишаються на стаціонарному лікуванні або середньої важкості, або наближений до задовільного, вже виділено збудник, який спричинив захворювання. Це є сальмонела. Масову гибель риби зафіксували в Запорізькій області. У молочному лимані згинуло 20 тисяч пеленгасів. Це пов'язують із замулюванням водойми. Через велику кількість піску і мулу рівень води знизився, і риба не змогла вийти в відкрите море. Цьогоріч на розчищення протоки обласна влада виділила майже 1,5 мільйона гривень. Але фірма, яка виграла тендер, робіт навіть не розпочинала. Попередні збитки від мору оцінюють у 1 мільйон гривень. Были выделены деньги, проведена была тендерная процедура, был вызначенный субъект. Но почему национальный парк по условиям договора не расчистил промоину до 15 числа, для нас это непонятно. И прокуратура, и СБУ, и национальная полиция будут искать тех, кто допустил это. У селі Сердюківка на Черкащині майже 1/3 учнів місцевої школи змушена пропускати заняття. Їм просто немає чим їздити на уроки. Живуть діти на станції за 3 кілометри від села, і досі їх возив автобус місцевого підприємства. Але минулого тижня там відмовилися це робити. Станіслав Кухарчук довідувався, чому. Світлана мешкає на станції Сердюківка за 3 кілометри від села. На своєму двоколісному коні тепер щодня намотує по 12 кілометрів. І все, аби тільки дитина не пропускала шкільних занять. Велосипед витримує. Головне, щоб я витримала довго. До минулого тижня 8 школярів і 6 вихованців дитсадка підвозив транспорт місцевого агропідприємства. Та тепер їм відмовили. Мовляв, не мають ліцензії на перевезення дітей. Так, Настя каже, що ми повинні... Вихідні наші нерівності, другу домножити на 2. Максим поспішає наздогнати шкільну програму. Минулого тижня 2 дні 9-класник сидів удома, ремонтував старий велосипед. Каже, поки тепло, до школи їздитиме на ньому. Так, тепер приходиться пів 7 вставати, швидко,
Через бюджет все склався, все зробив там, що треба, і пішов. Уже тиждень адміністрація Сердюківської школи вирішує проблему. Але під програму «Шкільний автобус» заклад не підпадає. За нормативами 3 кілометри відстань замала. Напередодні Смілянська райрада запропонувала возити дітей за 30 кілометрів до Тернівки тамтешнім шкільним автобусом. Працівницю Сердюківської школи Наталію Олефіренко така перспектива не тішить, як і більшість батьків. Свого синочка жінка до Тернівської школи категорично відмовилася переводити, адже тоді дитині доведеться вставати в досвіта. Я тут працюю, дитина на місці тут, коло мене, допустим. А в Тернівку це дуже далеко. Це далеко просто. У райадміністрації озвучили іншу пропозицію, яка може стати виходом з ситуації. Він спочатку доставляє дітей із найближчих сел до Тернівки і потім пустим приїздить сюди і здійснює доставку по селу тут. Але питання зможуть вирішити лише з наступного тижня. А поки що діти зі станції змушені добиратися до Сердюківки хто чим може. Станіслав Кухарчук, Олег Клименко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Найкращого собаку прикордонної служби України обирають на Львівщині. Власники чотирилапок змагаються за чемпіонський титул, а самі учасники – за смачні ласощі. Як проходить турнір, розповість Галина Якушко. Собака позначає увагу конім або сідає. Готові? Також. Кінологічний центр західного управління прикордонної служби у Великих Мостах. Тут триває чемпіонат із дресирування службових собак. 22 навчені пси проходять кілька етапів випробувань. Розшукові собаки, вони, як правило, застосовуються більші породи, тому що вони мають затримувати порушників. А затримання передбачає собою укус, а покус можуть зробити тільки великі породи. Малі ж породи застосовуються для пошуку наркотичних вибухових речовин. Знайомтесь, це Діна, вона бельгійська вівчарка і чемпіонка України з пошуку тютюну. Її власник, викладач кінологічного центру, залучає собаку для навчань, аби показати приклад зразкової дресури. Діна розуміє навіть жести. Олександр тренує її вже понад 2 роки. Брали участь у кількох престижних змаганнях, а тепер готуються до міжнародного чемпіонату в Білорусі. Коли вона бачить, що я з іншою собакою, вона починає набагато краще себе поводити, цим самим кажучи, що дивись, яка я молодчинка, я можу ліпше, і займайся ліпше зі мною, а для чого не тобі. І, ну, це дає такі певні успіхи і покращення в її роботі. Візьми порт. Осі лише 8 місяців. На навчання її привіз прикордонник з Одеси. Це для неї гра. От вона знаходить, виходить, закладку, а я за це її поощряю. Апортом. Змагання в кінологічному центрі триватимуть 2 дні. Переможця оборуть за результатами загальних заліків. Господарі отримують кубки та титули, а собаки – смаколики від спонсорів. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львівська область. Українка Ольга Ляшук повернулася додому із титулом найсильнішої жінки світу. Уродженка Донецька перемогла на турнірі в Лас-Вегасі серед професійних стронгвумен, а потім закріпила свій успіх на змаганнях у Барселоні на фестивалі Арнольда Шварценеггера. Сама Ляшук розповіла, на шляху до успіху тренувалася щодня по 5 годин на добу і думала про своїх батьків, які залишилися в окупованому Донецьку. І хоч тата чемпіонки торік не стало, свою обіцянку йому здобути почесний титул – дівчина виконала. Півтори тисячі людей були змушені покинути свої домівки через лісові пожежі в Каліфорнії. Поширенню вогню сприяє висока температура повітря та перечистий вітер. На південь регіону спорядили майже 1000 пожежників. Частина з них бореться з полум'ям, частина намагається укріпити та захистити домівки на шляху вогню. Курди Німеччини влаштували демонстрацію в Берліні, вийшли на вулиці столиці, аби підтримати референдум щодо незалежності Курдистану. Я нагадаю, волевиявлення відбулося напередодні в автономному курдському регіоні на півночі Іраку. Нині триває підрахунок голосів. За попередніми даними, за незалежність Курдистану проголосували понад 90% респондентів. Проти референдуму виступають Ірак і Туреччина. Відмовляли курдів від волевиявлення. Франція, Німеччина, США та члени Радбезу ООН. Медичний бокс для перевезення немовлят виготовили в Британії. Над новинкою працювали інженери, які проектують боліди перегонів «Формула-1». Що виходить, коли до роботи беруться фахівці автоспорту, розкажуть наші кореспонденти.
Ось він, BabyPod 20 – пристрій для безпечного перевезення новонароджених у машинах швидкої допомоги. Цей бокс майже непробивний, виготовлений з вуглецевого волокна. Розробляли новинку інженери команди «Формули-1» Вільямс. Нашим завданням було створити бокс для транспортування немовлят. Легкий та водночас надійний. Майже таке ж завдання стоїть перед нами під час розробок ходової частини нового боліда «Формули-1». Він теж має бути дуже легким, проте міцним. Так би мовити, стійким до ударів та зіткнень. Одна з урядових організацій Британії запропонувала фахівцям команди «Вільямс» застосувати свої знання в дещо іншій галузі. Інженери, які проєктують найшвидші машини світу, боліди «Формули-1», мали придумати цілком безпечне середовище для малюків, які потребують термінової госпіталізації. Бокс витримує перевантаження у 20G – це така гравітаційна стала. Він залишиться непошкодженим навіть за космічної швидкості. Якщо, наприклад, малюка потрібно терміново доправити до лікарні швидкою, то це більш ніж надійний рівень захисту. Я ще за життя не бачив, щоб машини меддопомоги їздили так швидко. Досі для перевезення новонароджених у Британії використовують громісткі інкубатори, але для них потрібні спеціальні машини швидкої, а також підключення до енергоджерела. Натомість BabyPod 20 дешевший за інкубатор. Його можна перевозити будь-якою машиною і навіть вертольотом. Варто лише надійно закріпити ременями. Також бокс витримує удари нищівної сили, тож дитина вціліє у будь-яких аваріях. Новинки з мотоспорту запровадили в автоперегонах. Було й навпаки. Тому я переконаний, розробки в технології акумуляторів, гібридів, систем гальмування та аеродинаміки, а саме розуміння того, як це працює, дозволить застосовувати їх і в інших галузях. BabyPod 20 наразі вже використовують медслужби Британії, перевозять малюків, які потребують невідкладної допомоги. Поки що кількість боксів обмежена. Команда «Формули-1» Вільямс обіцяє за рік виготовити 500 таких непробивних боксів. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Доторкнутися до сонця. НАСА показала, як готується до польоту на світило. Космічний зонд відправлять безпосередньо в атмосферу сонця. Апарат наблизиться на відстань 7 мільйонів кілометрів. Там температура сягає понад 1000 градусів за Цельсієм. Зонд вивчатиме потоки частинок, які виходять із зірки. Це так званий сонячний вітер. І він разом з іншими космічними явищами викликає проблеми з супутниками, перебої в енергопостачанні та системах зв'язку. Місія на сонце стане найдорожчою в історії НАСА. Обійдеться в 750 мільйонів доларів. Розпочнеться вона наступного літа і триватиме 7 років. Сонячний зонд стане першим космічним апаратом, що так глибоко зануриться в атмосферу Сонця. Ми зайдемо в корону. Вона приховує в собі багато таємниць, над якими десятиліттями ламають голови науковці. І нарешті зможемо розкрити ці таємниці. Висока мода під однією із найвищих веж Європи. Французький дизайнер Ів Сен-Лоран влаштував показ нової колекції «Просто неба» під Ейфелевою вежею. В сезоні «Весна-літо 2018» кутюр'є пропонує носити яскравий одяг в стилі диско 80-х. Моделі дефілювали у вбранні, щедро оздобленому вишивкою. Також у колекції багато шкіряного одягу. Відвідувачами VIP-події стали сотні туристів, які прогулювалися поблизу найвідомішої французької споруди. Ми зовсім не сподівалися стати глядачами цього неймовірного шоу. Нам вдалося побачити весь показ. Це просто надзвичайні враження. І на цьому випуск завершено. Наступний дивіться вже о півдні. Вдалого вам дня і бувайте здорові!